це велика проблема нашого війська, те, що величезна кількість людей, величезна кількість військовослужбовців, які просто непридатні до служби, вони сидять у місті дислокації, виконують там якусь роботу а-ля солдат строкової служби, там фарбують бордюри, фарбують травичку, так, стригуть кущі, або взагалі нічим не займаються, тобто, ну, там реально відбувається п'янство там щоденно в місцях постійної дислокації. Цікаво. Ну, а ось чи хвилі мобілізації, вони чимось відрізнялися, що ти спостерігав? Перша хвиля мобілізації – це були найбільш мотивовані люди. Це були ті, які в більшості добровільно, по-перше, скажімо, перші повістці прийшли в військомат, сказали, та, все, я прийшов, я буду служити, не шукали ніяких відмазок для себе. З кожною наступною хвилею мобілізації, тобто друга, третя, ну, в другій ще теж траплялись люди такі адекватні. А далі це вже четверта хвиля, це там в більшості, ну, які фактично були призвані взимку цього року, це люди, ну, я не знаю, можливо, це в моєму підрозділі так попалося, але люди не дуже адекватні, так?